наш зовнішньоторгівельний баланс області становить 3,5 мільярди доларів США, і ми маємо стабільно позитивне торговельне сальдо на рівні 500 мільйонів доларів США. Якщо говорити про позитивну динаміку, то вона також утримується якраз у тому, що ми збільшуємо кількість країн-партнерів, з якими співпрацює Полтавська область. На сьогоднішній день це 147 країн світу. Коли ще у 2015 році це було не більше 130 країн, отже наші товаровиробники знаходять нові ринки збуту. Також зростають обсяги експортної торгівлі підприємств. Ми бачимо, що 1,9 мільярдів доларів США – це якраз експорт товарів, і ми за цим показником посідаємо шосте місце серед регіонів України, і цей показник збільшився на 2,5%. Полтавщина завжди звучить еталоном, як я, то все-таки надіюся. От. Щодо роботи тієї, яка проводиться в департаменті, дійсно є що показати, і це не тільки слова, це цифри, які ми бачимо в останній рік, потенціал зріс експортно-імпортний 10%. Ви продовжите надалі забезпечувати виконання плану завдань та заходів з реалізації експортної стратегії України, і також посилити роботу з дипломатичними представниками України за кордоном. І я думаю, що ми подальше будемо розвиватися і будемо мати позитивну тенденцію.